Суть законопроекту надзвичайно проста. Комітет одним працював, народився законопроект. Дійсно, в переговорах в зоні проведення антитерористичної операції, а також в Одеській області, де сьогодні в нас мільйони українців не мають українського телебачення і радіо. Вони його не бачать і не чують. Чому? Тому що великі канали звідти пішли, вони не хочуть там оплачувати навіть електроенергію передавачів, там не можна знімати фактично рекламу, там немає ніякого ринку. А місцеві телерадіокомпанії не мають можливості там створювати фактично ці місцеві українські телерадіокомпанії, оскільки сплачувати ліцензійний збір просто дуже дорого. І в результаті ми маємо ситуацію, що там є російське телебачення і російське радіо, або радіо так званих районів ОРДЛО, так званих ЛНР і ДНР. Той, хто буває в зоні проведення АТО, дуже добре знає цю ситуацію. Той, хто там не буває, вважає, що це якісь інші історії. Ми розмовляли з величезною кількістю людей, всі члени комітетів, які там були, і інші народні депутати. І це прохання було до народних депутатів підтримати людей, які готові мовити в цих складних територіях українською на виконання законів України. Суть закону зводиться до того, що вони не беруть участі у конкурсах, а якщо є бажаючі там мовити, вони подають заявку до Нацради, і Нацрада дає їм дозволи строком на один рік на час дії особливого періоду, тобто допоки в Україні триває війна. Пропоную редакцію, що території з особливим режимом мовлення – це райони України, що межують з тимчасово окупованою територією України, Автономною Республікою Крим, містом Севастополь, районами Донецької і Луганської областей. Прошу проголосувати. За. Рішення прийнято.